І ти одразу знав, що від брами дійдеш до ВІП? А ти зможеш пройти шлях Сіті, подолати 8 рівнів, отримати всі бонуси та нагороди. Пройди шлях Сіті та стань легендою. Слот Сіті – столиця твоїх розваг. В цьому випуску лікар бою Усик Верховен виніс офіційний вердикт щодо зупинки бою головним суддею. Туркі Аль-Шейх готує справжню революцію в боксі. Тайсон Ф'юрі зробив гучний анонс. Справжня сенсація – українець переміг топ-боксера у видовищному бою. Друзі, а перед початком поставте, будь ласка, ваш лайк під цим відео. Дякуємо за те, що з нами. Лікар бою Усик Верховен виніс офіційний висновок після скандалу. Медичний експерт поєдинку між Олександром Усиком та Ріко Верховеном доктор Ніл Скотт оприлюднив офіційний висновок після резонансної зупинки бою. Згідно з документом, стан Верховена після завершення поєдинку був стабільним, без ознак критичного погіршення здоров'я. Ніл Скотт вважав, що Ріко міг продовжувати бій. Водночас медичний огляд не поставив під сумнів рішення рефері щодо зупинки бою, ухвалене з міркувань безпеки. У висновку також зазначається, що немає жодних підстав говорити про упередженість або неправильні дії офіційних осіб. Туркі Аль-Шейх планує революцію в боксі. Голова Генерального управління з питань розваг Саудівської Аравії Туркі Аль-Шейх зробив резонансну заяву. «Я зроблю все можливе, щоб найближчим часом організувати зустріч між моїми братами Дейною Вайтом, Ніком Ханом, Френком Вореном, Еді Хірном, а також моїми партнерами та друзями з ДАЗН, щоб досягти миру і здійснити революцію у боксі. Сподіваюся, мені це вдасться, і вболівальники боксу побачать, як із димаря піднімається білий дим. Ми хочемо зробити бокс знову великим», – сказав функціонер. WBC поставила жорсткий ультиматум Усику. Всесвітня боксерська рада встановила крайній термін для організації бою між Олександром Усиком та Агітом Кабаєлом. Сторони мають досягти домовленості до 30 червня, інакше право на проведення поєдинку буде розіграно на промоутерських торгах. Якщо до кінця місяця сторони не узгодять умови проведення бою, то WBC призначить промоутерські торги. Переможець аукціону отримає право організувати поєдинок. У разі зриву переговорів або відмови від обов'язкового захисту регламент організації передбачає санкції аж до позбавлення чемпіонського титулу. Нагадаємо, 2 червня WBC офіційно санкціонував обов'язковий бій між Олександром Усиком та німецьким боксером Агітом Кабаєлом. Після перемоги українця над Ріко Верховеном у травні саме Кабаєл піднявся на ринг і кинув виклик чемпіону. Стало відомо, чому тренер Усика не був присутній на бою з Верховеном. Віце-президентка Національної ліги професійного боксу України Аліна Шатернікова розкрила деталі відсутності багаторічного тренера Олександра Усика Юрія Ткаченка під час підготовки чемпіона до поєдинку з Ріко Верховеном. За словами Шатернікової, Ткаченко був включений до списку команди та отримав усі необхідні документи для виїзду на тренувальний збір, однак поїздку зірвали проблеми зі здоров'ям. Юрій Іванович мав виїжджати разом із командою, але не зміг через серйозні проблеми зі спиною, зокрема через грижу. Для нього було б дуже важко працювати в таборі. Йому складно навіть пересуватися, не кажучи вже про перельоти чи тривалі поїздки, сказала Шатернікова. Нагадаємо, до бою з Ріко Верховеном Усика готував тренер Єгор Голуб. Красюк пояснив, чому постійно радить Усику завершити кар'єру. Як пересічний поціновувач боксу, я би хотів ще 10 років дивитись поєдинки Усика. Бокс у його виконанні – це не просто спорт, це мистецтво. Однак я займаюся цією діяльністю понад 20 років і тому маю можливість дивитись у завтрашній день. Дуже б не хотілося, аби спадщина, яку ми вибудовували понад 12 років, була змарнована недолугим менеджментом. Я вважаю, що ані в Україні, ані ще десь у світі навіть на горизонті немає таланту, подібного до Олександра. Україні дуже пощастило мати таких видатних важковаговиків, як Віталій та Володимир Кличко і Олександр Усик.
Гордий тим, що мав можливість працювати з легендами, сказав Красюк. Ф'юрі хоче знову стати чемпіоном. Супертяж Тайсон Ф'юрі готовий вийти на бій проти обов'язкового претендента по лінії WBC Агіта Кабаєла, якщо Олександр Усик відмовиться захищати свій пояс і зробить його вакантним. Ф'юрі посідає перше місце у рейтингу організації. Ще один варіант – бій з чемпіоном WBO Даніелем Дюбуа. Якщо мій бій з Джошуа з якоїсь причини не відбудеться, а Усик відмовиться, то я готовий битися з Кабаєлом за титул WBE. Ще один варіант – знову бути чемпіоном, поєдинок проти Дюбуа, сказав Ф'юрі. Втім, спочатку очікується, що наприкінці року Тайсон проведе довгоочікуваний бій з Ентоні Джошуа. Перший номер України здолав непереможеного суперника у видовищній битві. В індонезійському місті Балі відбувся вечір боксу, в межах якого свій бій провів представник України Данило Гончарук. Суперником українця став індієць Акшай Шахал, який провів 20 поєдинків на професійному рингу і не зазнав жодної поразки, здобувши 19 перемог та 1 нічию. Бій пройшов у ліміті легкої ваги до 61,2 кілограмів та завершився перемогою Гончарука суддівським рішенням. Глядачі побачили неймовірно видовищний бій, під час якого бійці продемонстрували характер та стійкість. Данило є першим номером у рейтингу найкращих боксерів легкого дивізіону серед представників України за версією авторитетного порталу BoxRec. Боксер продовжив свою переможну серію до 10 поєдинків, а єдиної поразки в кар'єрі зазнав ще у 2022 році на старті кар'єри в професіоналах. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за перегляд.